ми збиралися служителі вулиці Персикової, що чому? Нам обіцяють дорогу зробити вже 20 вересня, але нас одному ми вже так жити не можемо. Постоянно через наші вулиці проїжджають маса автомобілів, грузових машин, фур, навіть і в неділю нещадять наші нещасні дороги. Порох, весь порох, що йде із обочин, вони нам забивають і так. Жінки не встигають ті окна мити, тріскають наші хати. Як це поштукатурить нещасна хата із цих бідних грошей, і тося все тріскає. Ми вже не можемо. Ми зібралися тут на мирну акцію сьогодні. Бо то, що нам обіцяє влада, вони не виконують. Ті ремонти, що перейшли на Купанську вулицю, вони мали бути тут задіяні. А тут, як ми все лишили, без нічого. То, що вони там обіцяють далі, бо ж коли будуть робити, нас це не влаштовує. Йдуть холода, але я не знаю, що буде. Які вимоги? Вимоги, щоб була нова дорога, раз. Щоб були всі знаки у нас. Зебри нормально, аби людина могла перейти через дорогу, а не тут взагалі. Тут має бути дорога, переход пішохідний. Нема. Ні тротуара нема. Ні велосипедної дорожки. Всі хащі заростають, хоч там можна було з другого боку зробити дорогу. Машини заїжджають нам почти у двір. Як це? Вже не можемо терпіти. Ми думали завтра, післязавтра, коли робочий день. Але сьогодні вже нам так накипіло. Ми думали, що спокійний буде неділя. Але це і сьогодні фури. Огромна кількість машин. Це невиносимо.